Я не можу не оминути так само питання в цілому реформи не тільки правоохоронної, але й судової системи. Вчора нам вдалося зробити перший крок. Перший крок до того, щоб в тому числі і в Білій Церкві судді перестали бути корумпованими. Зміни до Конституції передбачають переатестацію суддів. Чому перед цими поліцейськими я зараз розповідаю про суди? Начебто різні історії, правда? Де поліція, де суди? Ні, це абсолютно пов'язані історії. Тому що вони виконують свій конституційний обов'язок. Вони заарештують злочинця. Вони оформлять всі необхідні папери. І передадуть відповідну справу до суду. А там сидить суддя, який є на кшталт колишньої радянської міліції. Який за плату невелику скаже, ви знаєте, а не було злочину. Це чесний чоловік. Його треба випустити. Як це зараз відбувається. Це зараз відбувається щоденно. І тоді така суддівська система дискредитовує національну поліцію. Вона дискредитовує всі реформи, які є в країні. Тому вчора ми підтримали позицію президента країни і проголосували в першому читанні за зміни до Конституції. Але це тільки перший крок. І такі зміни повинні бути проголосовані в цілому. І я хотів би чітко наголосити, що такі зміни до Конституції повинні означати не переатестацію чинних суддів і фактично їх легалізацію, і дати їм ще на 20 років вперед можливість виносити ті вироки, які вони виносили раніше. Такі зміни в судовій системі це означає чітка перевірка кожного судді, проходження тестів, з'ясування, які вироки він виносив. Якщо він виносив неправосудні вироки, вільний. На його місце повинен прийти новий суддя так само, як прийшли в українську поліцію нові поліцейські.